you <smart noise> Привіт, друзі! Для того аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію усіх ключових подій інформаційного дня. Слідчі ДБР зібрали необхідний пакет документів для оголошення Іллі Ківі в міжнародний розшук, який найближчим часом буде скеровано до закордонних колег. 10 березня слідчий суддя Личаківського райсуду Львова задовільнив клопотання слідчого в особливо важливих справах головного слідчого управління Держбюро розслідувань та обрав Києві запобіжний захід у виді тримання під вартою. Нагадаю. Аймо, що офіс генпрокурора оголосив Киво підозру у Держзраді і порушення територіальної цілосності. Кива Ілля Володимирович, повідомляю вас про підозру в найближчий час. Ми оголосимо вас в міжнародний рошок. Потім буде арешт, екстрадиція і справедливий суд. Така ваша доля іншої не буде, заявила Венедіктова. Киві оголосили підозру за статтею 110 посягання на терцілісність» та 111 державна зрада. За словами генпрокурорки, кива своїми діями і висловлюваннями заподіяв колосальної шкоди державі Україна і зробив усе від нього залежне, щоб запросити в наш дім російського агресора. Щоб мільйони людей ночували в бомбосховищах, жили на кордонах сусідніх держав, а багато з них ніколи не повернулися додому. А Венедіктова зазначила, що усе це Кива зробив даремно і марно, бо ні у нього, ні в його кураторів нічого не вийде. За день до вторгнення Росії на територію України Кива записав відео привітання з Днем Радянської армії і озвучив потребу у визволенні України. Сам Кива зараз перебуває за кордоном. Партія до якої він належав, опозиційна платформа за життя 3 березня виключила його зі своїх ла. Провокатори, які стараються завдати мирному процесу, включаються із фракцій, і ті люди, які розпалюють ворожнечу, а не здатні до мирного процесу, їм не місце у нашій фракції. Я ініціював питання виключення його, заявив один з очільників партії Юрій Бойко. Нагадаємо, військовослужбовці ЗСУ взяли у полон бойовика російської приватної військової компанії Вагнер. Він здійснював розвідку в районі села Новоукраїнка, щоб загарбники могли вийти на Херсон з Донецького напрямку. Полонений Дмитро Пустовєтов розповів, що кордон України. Перетнув 24 лютого. Його група рушила в сторону Мелітополя, де вони переночували дві ночі. Після чого мали рухатися на Донецьк. Там окупанти мали зустрітися зі 150 ю дивізією і разом з ними маршем проїхати до водосховища неподалік від Херсона. По дорозі вороги зупинилися біля села Чернігівка Запорізької області, де Постовєтов отримав завдання розвідати маршрут під селищем Куйбишеве потрапив у полон. Окупант розповів значну байку про те, що його керівництво сказало, що мирне населення буде буде зустрічати їх з посмішкою на обличчя, і що їх завдання звільнити людей від фашистів. Полонений заявив, що фашистів в Україні не побачив. А місцеві загарбникам були не раді для довідки пуставітов 84-го року народження. Військовий контрактник 70-го мотострілкового полку, що дислокується в Чеченській республіці, раніше був військовим. ПВК Вагнер у складі вагнерівців воював у Сирії. У свою чергу на Київщині кадировці розстріляли більше десяти поранених у боях в Україні російських військовослужбовців, яких Мали евакуювати в Білорусь. Про це повідомляють джерела української правди в розвідці за отриманою інформацією. 12 березня близько 16.00 у захопленому окупаційними військами Росії населеного пункту Бородянька Бучанського району Київської області України кадировцями розстріляно 12 поранених військовослужбовців 36-ї ОМСБР, військова частина 06705 місце базування Борзя Забайкальського краю, 29-го за ЗС РФ, що підлягало евакуації на території. Рідіо Республіки Білорусь деталі уточнюються. на цьому. У мене все Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть, що ви думаєте про це у коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.